вас на роздумі рівно 3 хвилини. З моменту, як ви отримали завдання, і до того часу, поки ви маєте бути в 10-10 на вашій першій станції. Вирішили в цьому році провести літературний квест в гостях у Михайла Коцюбинського. Завдання будуть дуже цікаві, різноманітні. Це не тільки література. Вони будуть відповідати на завдання із історії родини, із біографії самого письменника. Дуже буде цікаво, насичено і, сподіваємось, динамічно. Отут Криця, Ялинка і маленький Мішка. Я вас вітаю, ви отримали 3 бали. Дякую. А тепер для того, щоб дістатися на наступну станцію, розгадати ребус. Это что? Это до ре. До ре ми фа соль ля си. Где заблудились? Где искали? Чернігівська міська рада, воно розташоване на Червоній площі. Михайло Коцюбинський працював там. В якому році, не пам'ятаєте? Молодці, все. Так, я вам ставлю 5 балів. 9 станція. Так, будь ласка. І завдання швиденько читаєте. Завдання на нас. Музей вивчення з землі зображення поета, що був подарований закладом. Дякуємо. Наверное.